До участі у розмові про єдиного кандидата ми запрошували також учасників перемовин, але учора усі, хто попередньо погоджувався на участь у розмові, відмовилися і назвали причиною, домовилися поки не коментувати процес перемовин. Вони вже про щось спільно домовились. Це вже ознака того, що вони принаймні можуть домовлятися стосовно якихось питань, і, напевно, на цьому етапі це їх право. Але, звичайно, якщо ці партії декларують таку проукраїнськість, проєвропейськість, відкритість, прозорість, таке інше, то, можливо, варто було все ж таки якихось представників делегувати, і, можливо, вони побоялися якихось гострих питань стосовно цих перемовин. Можливо, це є індикатором того, що поки ці перемовини вони не зрушили занадто далеко і визначеності щодо цього кандидата немає. У промайданних сил завжди була можливість домовлятися і, на жаль, за досвідом вони завжди цю можливість втрачали через те, що, підкреслюю, не всі йдуть на вибори перемагати, але всі хочуть якісь бенефіції здобути за підсумками виборів. На цей електоральний спадок Кернеса дуже важко претендувати кандидатам промайданних сил. І на що вони але промайданні сили, чи є у них шанс скористатися тим, що зараз це поле буде подрібнене між кількома кандидатами, а не так, як раніше все йшло? Я думаю, що вони вважають, що у них є шанс скористатися і вийти до другого туру, тому що бар'єр оцього виходу до другого туру, він знижується. Про це, напевно, казав Соловйов. А як оцінюєте шанси? Я особисто не дуже високими їх оцінюю, але це буде залежати від того, хто цей єдиний кандидат буде. Я все ж таки вважаю, що не ідеологічні якісь там конфлікти, навіть не конфлікти, а якісь розбіжності у програмах будуть ключовою обставиною. Я вважаю, що набагато важливіше, хто є фактично власником партійної франшизи, які у цього, напевно, бізнесмена, якщо він може собі дозволити, які у нього стосунки з місцевою владою, з офісом президента і таке інше, і яку він позицію обере у цій конфігурації. А ідеологічні, я більш прагматично на це дивлюся, тому я теж переповнений скепсисом стосовно цих перемовин, як і пані Юля, ми спілкувалися на цю тему, але я думаю, що справа все ж таки буде не стільки в ідеології, можливо, нам буде подавати це там через ідеологію, а у грошах, бізнесі, Терехові, Добкіні, Офіс президента, і от у цьому всьому рівнянні з дуже великою кількістю невідомих поки що. На вашу думку, чи всі 11 політичних сил, які зараз беруть участь у перемовному процесі, дійдуть до кінця? Ні. Я думаю, що вони роздробляться. Потім ці дві групки роздробляться ще, і завжди було якось так. Але я сподіваюся, що помиляюся, і у них, безумовно, є шанси, вони можуть їм скористатися.